У Греції дозволили вирощувати марихуану на експорт, а також використовувати її у лікуванні. В уряді це пояснюють неабияким попитом на канабіс у інших країнах, зокрема Канаді та Ізраїлі. Також урядовці серйозно налаштовані стати великим світовим експортером конопель. Водночас запевняють, говорити про повну легалізацію наркозілля в Греції ще зарано. Безкарно в Україні зможуть використовувати психотроп лише за медичними показниками та за відповідним рецептом. Так планують полегшувати біль в онкохворих і пацієнтів з неврологічними недугами. Наразі повністю легалізована марихуана лише у двох державах світу – Канаді та Уругваї.